Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» із підсумками вівторка 24 травня. В студії Світлана Поробок, перекладає на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні ви побачите. У зоні посиленої уваги на чисту воду виводять занадто підприємливих підприємців. Про обов'язок справжніх чоловіків. На Хмельниччині триває призов на строкову службу. Про спорт. На Хмельниччині визначили переможців обласного чемпіонату з пішохідного туризму. У полі зору правоохоронців – так звані народні підприємці. Працівники поліції спільно зі Службою безпеки України влаштували обшук у штабі територіальної громади міста Хмельницького. Знаходиться він на Героїв Майдану 17/1 у квартирі однієї з уповноважених Ольги Уграк. Нагадаю, ще 4 роки тому жінка разом зі ще 2 людьми уклала договір про створення такої територіальної громади міста Хмельницького. На законних підставах тепер до них приєднуються інші. Нині це вже 1000 осіб. Як твердить народна реєстраторка пані Ольга Уграк, вони всі разом здійснюють народовладдя у 22 сферах життєдіяльності. При цьому народні підприємці не сплачують податки у державу, проте віддають відсоток від заробітку у так званий фонд народної громади, ними ж і створений для власних потреб. Така схема неабияк зацікавила правоохоронні органи, тож вони взялися з'ясовувати законність дій представників цієї територіальної громади. А підставою для обшуку цих підприємців стала ухвала Хмельницького міськрайонного суду. 21.04.16 року було порушено кримінальне провадження за статтею 353 Кримінального кодексу України, частину першу, за фактом самовільного присвоєння владних повноважень окремими особами. По даному кримінальному провадженню було проведено ряд слідчих дій, визначено осіб, які мають причепність до присвоєння цих владних повноважень. І сьогодні зранку були підготовлені відповідні документи дозвільні, тобто ухвали суду на проведення обшуку в об'єктах, де можуть зберігатися документи, які вказували і підтверджували б на незаконну діяльність таких осіб з приводу присвоєння оцих владних повноважень. Стаття 353 Кримінального кодексу, частина перша, передбачає до 3 років обмеження волі. Зі штабу народників правоохоронці вже вилучили всі документи та оргтехніку. Народна реєстраторка Ольга Уграк слідчим діям не перешкоджала. Також зазначила, що претензій до правоохоронців немає. Та на цьому обшук не закінчився. Правоохоронці наразі працюють у ще одній квартирі, яка теж зареєстрована на ім'я Ольги Уграк. Матеріали ще опрацьовуються і готуються до ефіру, тож про подробиці та результати перевірки дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Майже 300 цьогорічних призовників краю уже вирушили до військових частин. Весняний призов стартував 5 травня і триватиме до кінця червня. За цей час з Хмельниччини планують призвати на службу близько 1000 хлопців. Як зазначає головний військовий комісар області Сергій Писярнюк, завдання це, на перший погляд, здається простим. Насправді ж, каже, виконувати план вдається доволі важко. Чому – далі в сюжеті. На сьогодні в області майже 22 тисячі осіб підлягають військовому призову. На призовні комісії ж викликано близько 10 тисяч. З них за неповні 3 тижні з'явилося менше половини призовників. Дуже багато підприємств взагалі не надає списки призовників, мотивуючи тим, що вони зареєстровані не в Хмельницькій області. І взагалі вони не знають, хто в них працює на підприємстві. Як таке може бути, я взагалі не розумію. Як керівник може не знати, скільки в нього на підприємстві працює людей? Оповіщення призовників через селищні ради і ЖЕКи неефективне. Посадові особи цих установ не бажають йти на конфлікт з односельцями та своїми робітниками, взагалі не проводять оповіщення. Я вам скажу так, якщо голова сільської ради знає, що буде проведено оповіщення, то в цю сільську раду можна не їхати, на місці не буде нікого. А от основним способом ухиляння від військової служби Сергій Присяжнюк вважає відправлення призовників з медичних комісій на додаткові обстеження до лікарень. Як правило, всі із обстеження повертаються непридатні або взагалі не повертаються. Це є неправильно. Згідно закону, у склад медичних комісій залучаються найбільш підготовлені лікарі, які повинні самостійно приймати правильне законне рішення.
Тому поки що вдалося призвати на службу близько 300 чоловік, котрі вже перебувають у різних військових частинах. А от чи буде сьома хвиля мобілізації, Сергій Присяжнюк каже, що не знає. Проте запевняє, що теоретично до неї область вже готова. На Хмельниччині чоловік ледь не вбив дружину через ревнощі. Сталося це вчора. Нині 29-річна жінка перебуває у Кам'янець-Подільській центральній районній лікарні, куди її шпиталізували з ножовим пораненням. Як з'ясувалося, потерпіло намагався зарізати її чоловік. 40-річного ревнивця швидко затримали. Він родом із Львівської області. Раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності і за розбої, крадіжки, хуліганство і навіть вбивство. Як пояснив сам затриманий, тієї ночі його дружина дуже пізно повернулася із розважального закладу. Він приревнував її і не зміг стримати емоцій. Як результат, потерпіла отримала 2 удари ножем у шию та груди. За даними правоохоронців, тієї ж ночі жінку прооперували. Наразі її стан стабільний. Чоловікові вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення і йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. На період досудового розслідування підозрюваний перебуватиме під вартою. І резонансна аварія у Хмельницькому вчора ввечері на вулиці Нижня Берегова. Водій автомобіля «Мерседес» темного кольору, рухаючись заднім ходом, збив 7-річну дівчинку. В неї медики діагностували забій грудного відділу хребта. За попередньою версією правоохоронців, дитина перетинала проїжджу частину в невстановленому для цього місці. Особу водія автомобіля нині намагаються встановити правоохоронці. Нагорода нарешті знайшла свого героя. Ще наприкінці березня актору обласного академічного муздрамтеатру імені Старицького Олександру Топоринському присвоїли звання «Заслужений артист України». Проте вручили йому цей почесний знак аж тепер, майже через 2 місяці. За плечима в Олександра Топоринського 46 років роботи в театрі, понад 150 різножанрових, переважно провідних ролей, режисерські напрацювання і навіть робота керівника групи в театральній студії при театрі. Варто зазначити, що за останні 9 років ніхто з колективу Муздрамтеатру не отримував такого високого звання. У нас ще є прекрасні актори, які теж заслуговують високих відзнак. Я хотів би, щоб влада звернула на це увагу. Тому що стимул для акторів має бути. І приклад для молодих акторів, що вони мають розуміти, що якщо вони будуть потужно, цікаво працювати, то це буде приводом для того, щоб теж отримувати якісь нагороди. Коли ми були в Олександрівці Донецької області, це недалеко від лінії зіткнення, і коли я читав Франка і Шевченка, і бачив на очах людей сльози, то я думаю, що це, мабуть, найвища оцінка нашої діяльності. До обласного центру із новою програмою приїхала Ніна Матвієнко. Великий сольний концерт із назвою «Вінок мого життя» відбувся у вівторок на сцені філармонії. Легендарна співачка виконувала народні пісні та твори сучасних українських композиторів, а в залі панувала неймовірно тепла та душевна атмосфера. На концерті побувала і наша знімальна група, і найцікавіші кадри ми обов'язково покажемо в наших наступних інформаційних випусках. А ще обіцяємо ексклюзивне інтерв'ю з володаркою найбільш впізнаваного народного голосу України. Наш випуск продовжується, і далі в ньому ви побачите. Чотирилапі контролери, або як в області готують собак-професіоналів для служби на митниці. Сам собі режисер. У ювілейний рік телерадіокомпанія «Поділля-центр» започатковує фестиваль мобільного кіно. Про спорт. На Хмельниччині визначили переможців обласного чемпіонату з пішохідного туризму. Спалах кишкової інфекції зафіксували в одному з дитсадків Кам'янця-Подільського. 4 трирічних малюків госпіталізували до інфекційного відділення місцевої лікарні. Їх стан оцінюють як середньоважкий. Наразі фахівці з'ясовують причини виникнення спалаху кишкової інфекції. Вже обстежено 33 особи, які мали контакт з хворими дітьми. Карантин у дитсадку не оголошено. Всі захворілі є вихованцями дитячого закладу номер 22 міста Кам'янця-Подільського. 23 числа розпочато проведення підрозслідування.
після надходження термінових повідомлень в державну установу Хмельницький обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України. Відібрано дослідження змиви з предметів довкілля на патогенну мікрофлору, імунопатогенну мікрофлору, проби питної води і харчові продукти. Лабораторні дослідження тривають, причини захворювань з'ясовуються. У Хмельницькому радилися керівники відділів кінологічного забезпечення з усієї України про те, як удосконалити митний контроль. Досвідом ділилися і їхні закордонні колеги, як саме відбувалися навчання в нашому наступному сюжеті. Ко мені. Собака не тільки товариш людини, а ще й помічник, особливо на митниці. Для цього їх тренують та обирають за спеціальними критеріями. Головне, чотирилапий приятель повинен не кусатися, а гратися. Саме така і Ніка, нова підопічна хмельницьких кінологів. До слова, навчалася вона у Чехії цілих 3 місяці. На митниці вона не працювала, ми тільки закінчили навчання. Зараз прийде період адаптації, бо ми як 3 дні тільки повернулися, вона ще адаптується до кліматичних умов, до, як кажуть, нових собак. То я думаю, тиждень-другий ми адаптуємося і почнемо вже працювати, як і на митницях, і в департаменті. Будемо потихеньку привчати вже до роботи в Україні. Роботу на митницях намагаються осучаснити. Тут активно переймають досвід іноземних колег. Із Чехії, до прикладу, привезли нову методику дресирування чотирилапих. В Чехії ми дізналися більш детально про такі методи дресирування, як оперантні. Далі використання під час дресирування клікер. Це для України, скажімо, чуть нові методи дресирування. І зараз, як результат, ми починаємо впроваджувати під час підготовки наших слухачів оці нові методи, які ми навчилися в Чехії. А це Бані – справжня зірка місцевих кінологів та абсолютний чемпіон. Спеціалізація – пошук наркотиків. Дана собака, вона стоїть на пошук наркотичних засобів, а також ми додатково її вели пошук тютюнових виробів. Того ми виїжджали з нею по огляду тютюнових виробів на Волинську митницю, де мали випадки виявлення від 5-10 і більше блоків сигарет, які приховувалися і нелегально переміщалися. Гості з-за кордону побаченим задоволені. Кажуть, і спеціалісти, і устаткування тут не гірші від європейського. Тут хороші спеціалісти, хороші інспектори, інструктори, які працюють з собаками. Методи підготовки схожі до тих, які ми маємо у Євросоюзі. У перспективі планується отримання статусу регіонального кінологічного навчального центру Всесвітньої митної організації та регіонального навчального центру митної Всесвітньої митної організації, який зараз розміщений в місті Дніпропетровській, буде передислоковано до міста Хмельницького. Отримання таких статусів дасть змогу департаменту провадити підготовку не лише українських митників та податківців, а й колег із закордону ближнього зарубіжжя. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Рідні та правоохоронці розшукують 14-річного хлопця. Анатолій Заєць 22 травня в 6 ранку вийшов з дому і досі не повернувся. Куди він попрямував та де може перебувати, ніхто не знає. Хлопець родом із села Женишківці Віньковецького району. Виглядає на 14-16 років, 156-163 сантиметри на зріст, овальне обличчя, чорне волосся, карі очі, чорні густі брови. Нечітко вимовляє слова, погано орієнтується на місцевості. Був одягнений у чорну футболку, бриджі світлого кольору, в дрібну клітинку, гумове взуття. Мав коричневу сумку через плече. Якщо ви десь бачили хлопця, звертайтеся у міліцію за номером 102. Знімай власне! Телерадіокомпанія «Поділля-Центр» започатковує фестиваль мобільного кіно. Стати його учасниками можуть усі охочі, навіть діти. Головне – мати натхнення та будь-який гаджет з функціями відеозйомки. Тематика теж не обмежена – від соціальних до розважальних роликів. Тепер, щоб знімати кіно, не обов'язково бути режисером або журналістом. Хочете творити – творіть, а допоможе у цьому телерадіокомпанія «Поділля-Центр». Жодних вікових обмежень, жодних обмежень у тематиці. Тобто ви самі собі режисери, ви самі собі сценаристи і навіть можете бути виконавцями головної ролі.
При створенні роликів можна використовувати будь-які любительські відеопристрої, зокрема смартфони, планшети, фотоапарати та екшн-камери. Тема теж за бажанням автора – від поїздки у громадському транспорті до відпочинку у парку. Єдине обмеження – довжина ролика не більше 3 хвилин. Людина знімає свій ролик, вона заходить, його загружає на X.ua, скидає нам на електронку, там буде вказано посилання на свій ролик. Ми переглядаємо, і власне ролик буквально там оперативно буде з'являтися на нашому сайті, де буде окремий розділ, і в соціальних мережах. Це мається на увазі Facebook і Контакт. Надсилати посилання на свої відеороботи можна від 18 травня аж до 1 листопада 2016 року. Найкращі роботи обиратимуть шляхом голосування. Оголошення ж переможців фестивалю мобільного кіно відбудеться 16 листопада під час святкування 25-річчя «Поділля-Центр». Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Хмельничан та гостей міста запрошують на презентацію виставки «Місто джаз-ритм». Автори експозиції – киянки Інна Оскольська, переможець Міжнародного салону художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову-2015» та Тіна Грач, котра спеціалізується на джазовій фотографії. Відкриття виставки відбудеться 26 травня о 16 годині у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Переглянути фотографії можна буде до 14 червня. І далі в нашому випуску оголошення. В обласному центрі звучатимуть сирени. 27 травня з 11 ранку до полудня заплановано проведення комплексної перевірки системи оповіщення «Сигнал ВО». Панікувати не варто. Такий захід спрямований на перевірку обласної системи оповіщення цивільного захисту. Найкращих туристів визначили на Хмельниччині. Переможцями Кубку з пішохідного туризму на обласному чемпіонаті стала команда Хмельницької школи номер 29 «Штурм». Хлопці і дівчата майже тиждень жили і змагалися на природі, підкорюючи навісні переправи та долаючи значні відстані. Про свої пригоди розповіли й нам. Після виснажливих змагань команда юних туристів «Штурм» з Хмельницького повернулася з перемогою в обласному чемпіонаті, залишивши позаду команди з інших районів Хмельниччини. Перше місце в Кубку області з пішохідного туризму, який проходив в рамках 54-го чемпіонату області спортивного туризму серед учнівської молоді. Я вас вітаю. Майже тиждень діти перебували у Чемуровецькому районі. Жили у наметах, їжу готували просто неба. Деяким юним спортсменам любов до туристичних пригод дісталася у спадок. Взагалі це був мій вибір. Ще мій батько і моя мати займалися туризмом, то я вирішив піти по їхнім стопам. На туристів чекали і долання смуги природних перешкод, і найскладніше випробування – тривалий піший похід, у якому разом з хлопцями брали участь і тендітні дівчата. Найважчий для мене був крос-похід, напевно, тому що це потрібна була сильна фізична підготовка і потрібно було дуже багато бігти, тренуватися для цього. Це був такий великий етап, це крос-похід, тобто команда йде ніби як в похід, і там потрібно долати перешкоди, це елементи орієнтування, елементи спортивного туризму. Це таке дуже ціле, 3,5 години команда працює на дистанції. Найсильнішими суперниками на цих змаганнях для хмельничан виявилися туристи зі Славути та Шепетівки. Всього ж у чемпіонаті області зі спортивного туризму брало участь 200 представників, а це 20 команд. Наші діти готові емоційно і вони технічно підготовлені. І коли є бажання перемагати, і коли є бажання влади, батьків, керівників, згуртуватися в єдиному пориві, я думаю, що ми обов'язково будемо мати результат. Обласні змагання – лише крок до серйозніших випробувань. Попереду у хлопців-дівчат команди «Штурм» участь у всеукраїнському чемпіонаті зі спортивного туризму, який відбудеться вже у липні. Хмельницькі чемпіони! Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску. На цьому нам настав час сказати вам до побачення. До нової зустрічі. Перший національний аграрний кооператив ламає стереотипи. Город може приносити не тільки харчі, але й реальні гроші. Вартість урожаю – близько 1000 євро з гектара. Кооператив забезпечує насінням, агрономічним супроводом і гарантує викуп насіння за фіксованою навесні ринковою ціною. Долучайтесь до першого національного аграрного кооперативу.